В університеті Короля Данила відкрили спортивний майданчик «Просто небо». Студенти та викладачі зможуть тут займатися волейболом, тенісом, футболом, гімнастикою та йогою. Одразу після відкриття нового простору тут відбувся перший благодійний турнір для підтримки ЗСУ. На футбольному полі товариські матчі зіграли команда університету, міськвиконкому, меценатів та блогерів. Кожна команда перераховує частину коштів на Збройні Сили України. Також і спільно тут відбувається збір на Збройні Сили України. Та скільки б вони тривали, їх все рівно потрібно підтримувати, тому що там сили постійно закінчуються, і ми, як ТЕЛ, мусимо їм постійно допомагати. Люди постійно шукають чогось нового в плані того, щоб якось підтримувати Збройні Сили України. І якщо змінити подачу до збору коштів, збір відбувається і активно росте. Там хтось записує кліпи з закликом про донат, хтось, не знаю, банер розвішує, хтось ще якісь інтерактиви проводить. Ідея створення такого простору, каже проректор УКД Михайло Кузьмій, виникла давно, і тепер її вдалося реалізувати. Розмістили його на рівні 4-го поверху. Його використовуватимуть в межах навчальних занять і спортивних секцій. Територія має спеціальне покриття, щоб інвентар не потрапив за межі простору, він огороджений захисною сіткою. Чому на даху? Тому що, по-перше, це фізіологічні потреби мається на увазі для дітей. У нас навчається від коледжу до університету, і заняття на свіжому повітрі, воно вдосконаляє як фізичні, так і здорові здібності людини. Крім того, ми маємо ще майданчики, є закритого типу і займаються там. Університет, каже міський голова, це не тільки місце для навчання. Вони формують у студентів патріотизм та виховують спортивний дух. Тож зараз важливо, щоб молодь мала простір, де зможе активно та з користю проводити час. Ми живемо в час війни, дуже важливо, щоб такі спортивні споруди, університети тут, в українському тилу, вони приваблювали наших студентів, щоб діти не виїжджали за кордон. І це одна з умов заняття спортом, фізичною культурою. І такий майданчик, який є на даху, цікавий, я думаю, що тут багато буде спортивних баталій, багато буде молоді, багато буде студентських таких відваг. Ну і також викладачі зможуть себе проявити в іграх студентами. Для комфорту студентів та викладачів спортивний майданчик оснащений іншими необхідними речами. Зокрема, тут облаштували душові, роздягальні та тренерські.